Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиновода» на зв'язку. Друзі, раді вітати всіх тих, хто завітав до нас на YouTube-канал вперше. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Людей, які люблять і бажають розвиватися в галузі свинарства. Також буду вдячний за вподобайку під цим відео. Все це допомагає у рості і розвитку нашого YouTube-каналу. Так що підтримайте, будь ласка, нас. На нашому господарстві черговий робочий день. З надвору нас посипає дощик, так що сьогодні будемо, можна так сказати, працювати всередині. Ну і, друзі, питання, якому ми приділяємо дуже багато уваги, щонеділі обговорюємо. Трішечки ми, звичайно, із графіку нашого випали, але, тим не менше, будемо надолуджувати втрачене. Значить, поговоримо сьогодні разом з вами про все те, що відбувається із цінами на маленьких поросяток. Я, відповідно, розповім вам все те, що відбувається у нас і в нашій області. Це Сумська область, Конотопський район, локація, в якій працюємо ми. Ну, а від вас, наші дорогі глядачі, хто дотичний до галузі свинарства, хто володіє інформацією стосовно цін, попиту на маленьких поросяток у своїх регіонах, обов'язково переходьте в коментарі, залишайте інформацію. Я думаю, як нашим глядачам буде цікаво, і мені в першу чергу буде дуже цікаво почитати все те, що відбувається у нас в після великодній період, що якраз із нашим ринком відбувається, купують поросяток чи навпаки перестали їх купувати, ну і відповідно, що у нас із цінами, залишаються вони на тому самому рівні чи можливо щось міняється. Ну а що ж відбувається у нашому регіоні із цінами на поросяток? Отже, ходова ціна, як прийнято говорити в нашому регіоні, на поросят вагає десь із 9 до 11 кілограмів, це від 2,5 до 3 тисяч гривень. 2,5 тисячі гривень – це поросята, вага яких 8-9 кілограмів. Якщо поросятка 10+, це 2700, 2800, 3. Глобально останні місяці 3 в плані ціні нічого не змінюється. Ціна більш-менш стабільна. Що стосується у нас якраз зі сторони покупця активності, то активності якраз от цієї стало значно-значно менше. Чому якраз от так стається? Тому що зачасту, звичайно, коли приходить тепло, значно-значно зростає активність із боку покупців. Ну, але от в цьому році ситуація у нас, можна так сказати, нестандартна. У січні, у лютому, ну, покупця було і людей, які зверталися і на ті ж самі базари. І до мене дуже-дуже багато дзвінків було з приводу того: «Саша, є що, Саша, продай, Саша, продай». Зараз же ситуація таким чином складається, що і на ринку це прям відчутно, значно менше покупця стало. Ну і відповідно десь, ну, недільки дві, можна так сказати, постійні клієнти, які постійно беруть у мене поросяток, тільки телефонують, а такого от напливу колосального і страшенного зараз не спостерігається. Друзі, обов'язково пишіть якраз от, як у вас обстоять справи стосовно цього. У родільному відділенні робота у нас продовжується. Якраз, як ви бачите, довершили ми обробочку негашеним вапном і самих стін нашого родільного відділення. Що стосується самих боксів для опоросу, також ретельно і детально обробили все негашеним вапном. Я думаю, сьогодні-завтра будемо займатися тим, що будемо все вимітати, вигрібати з підлоги, буде все оброблено сухою дезінфекцією, ну і в подальшому будемо потихеньку приступати і переводити наших свинок у родільне відділення, де у нас в подальшому, якщо все буде добре, будуть проходити опороси. Під час самого якраз от процесу, коли будемо ставити свинок до опоросу, більш детальніше на багатьох питаннях, які ви ставите в коментарях, зупинимося. За який термін я ставлю свинок у станок для опоросу, який період вони у мене тут знаходяться. Ну, більш детальніше про все це будемо разом з вами говорити, розбирати. Друзі, зараз будемо займатися виготовленням комбікорму. Зараз це задача номер один. Кілограмчиків 500 комбікорму виготовили. І світлом якраз вимагають від нас, можна так сказати, запасів комбікорму для наших
без хвостиків. Так що, товариство, буду всім дуже вдячний, якщо ви перейдете в коментарі і напишете, і опишете ситуацію стосовно цін на маленьких поросяток, ситуацію стосовно активності з боку покупця. Ну і в цілому, напишіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте, чого нам чекати в послідуючому від нашої улюбленої галузі. Буде цікаво почитати також вашу думку. Ну а ми біжимо потихеньку працювати, тому що, як я неодноразово говорив, хоч маленькими-маленькими кроками, але намагаємось рухатись тільки і тільки вперед.